Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Вони воювали за нашу свободу! Бандера! Шухевич! Герої народу! Вони воювали за нашу свободу! Слава Україні! Герої слава! Наша земля! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Бордуса! Україна! Бордуса! Україна! Бордуса! Україна! Бордуса! Комуняку! Мариняку! Комуняку! Мариняку! Комуняку! Наближаємося до чергового грядюшника, щоб не казати літеру Б на початку. Де досі діють казино, місце розпусти, там де сотні повій працюють над іноземними клієнтами, над регіоналами. Це прем'єр-палац, сучасний такий собі публічний дом. У кого є які привіти, мається на увазі фейерверки, бахкалки і так далі, тому подібне, можете передати. Через 50 метрів будемо його минати. Дякую.